Людники, всім привіт! Недільна рубрика «Без коментарів». Можна сказати, вже такий традиційний подкаст у нас виходить. Неділя, я з 6-ї практично ранку за кермом, з 5-ї на ногах. Їду в сторону Львова віддавати автомобіль, який потім поїде на Івано-Франківськ, пересідати на інший автомобіль, вести його до Києва. Коротше, все стандартно, все, як то кажуть, по плану. Проїхав Київ, тому спокійно видихнув. Це така фортеця, яку дуже важко іноді буває взяти, не тільки нашим нехорошим сусідам, а й просто переїхати автомобіль. Дуже часто це місто ламає всі плани і всі графіки своїми заторами. Але сьогодні неділя, його я переїжджав якраз таки біля обіду, якраз особливих заторів не було. Проїхав, пообідав, сів. Тепер у мене по плану 5 годин їзди, можна спокійно тепер розмовляти. Друзі, вкотре хочу подякувати всім, хто приймає участь в зборах, в розіграшах і хто надсилає донати на допомогу нашим Збройним силам. Ви маєте розуміти, що зараз доволі важкі часи. Подивіться кількість якби знищеної техніки, кількість знищених окупантів, активність бойових дій. Ви зрозумієте, що навіть якщо в медійному просторі не якось не припідносяться такі приємні переможні новини, ви маєте розуміти, що зараз йде доволі важлива активна фаза бойових дій, і військові вигризають по сантиметру нашу з вами землю, назад відбирають у окупанта, і це дається величезною ціною. Тому якщо бачите якийсь збір на необхідні засоби, на амуніцію, тепловізори, дрони, автомобілі, будь ласка, допомагайте. Це реально рятує життя, це реально нашим військовим дає можливість бути ефективнішими. Хочу подякувати тим, хто приймає участь в моїх зборах, донатить звіти. Я публікую і в телеграм-каналі, в вайбер-групі, і часто в інстаграм. Всі мої соціальні мережі, вони завжди є під відео. Підпишіться, контролюйте, допомагайте, приймайте участь. І разом ми з вами також потрошки, але наближимо нашу перемогу. Новий збір, будь ласка, внизу я залишу координати, реквізити. Ми збираємо на зарядні станції, ми збираємо на тепловізор для військових. Вся детальна інформація під відео, реквізити, кому, для чого, в якій кількості, все є внизу. Попрошу підключитися і допомогти зібрати необхідну суму. Про що сьогодні хочу поговорити? Мене давно, в першу чергу мої підписники, запитують про таке питання, яке стало більш ніж рік як дуже таким нагальним і актуальним. Мене запитують часто про українську мову, часто мою мову, вимову відмічають у мене в коментарях, і навіть більше скажу, що часто люди пишуть, і навіть коли зустрічають вживу, кажуть, що дивляться от просто заради того, як ви розмовляєте українською мовою, де ви так навчилися, і так далі. Тому сьогодні вирішив все ж таки розповісти, викласти інформацію вже на своєму каналі, тому що декілька років тому я робив таке, записував так само самостійно інтерв'ю, відповідав на питання для YouTube-каналу BBC Ukraine. Вони у себе на каналі те відео опублікували, я в себе просто його раз перепостив, але повторюсь, це було 2 роки тому. Хтось подивився, забувся, хтось не дивився або не може знайти, натрапити на нього. Тому вирішив записати, щоб воно вже було у мене на каналі. Окрім того, що буду розповідати про те, як мій канал перейшов на українську мову, ще хочеться поділитись своїми думками стосовно в цілому українського ютубу і українського медіа-ком'юніті, назвемо так, оскільки я в ньому все-таки, ну, як-не-як присутній, хоча, по суті, канал у мене, ну, назвемо це так, він не такий блогерський настільки, як більше бізнесовий, як і починався він в мене з пригону автомобілів, якби. Так, на цьому він розвивається і на цьому росте. Людям, я так бачу, ця тема цікава, оскільки пригон – це доволі таки займає величезну частину ніші наповнення нашого внутрішнього ринку автомобілями, тому якби це питання буде актуальним і цікавим для багатьох ще дуже-дуже тривалий час. Своїх автовиробників у нас немає, тому якби чим займались, тим і займаємось. Отже, про українську мову. Давайте від себе одразу трішки своєї біографії. Я сам народився, 18 років прожив практично не виїжджаючи, в селі,
на Сумщині, невеликому, біля тисячі жителів. Тобто я виріс в сільській хаті, я навчався в українській школі. І в цій школі я вчив як українську мову, так і російську вивчав, так і англійську вивчав. І, по суті, в житті завжди ці 18 років я спілкувався виключно, ну, не назвемо це українською мовою, назвемо це суржиком і навіть не розмовляв, а, скажімо, прямо балакав, як у нас кажуть на Сумщині. Але, ну, зазвичай, якщо я щось намагаюсь робити, то намагаюсь робити це якось, ну, правильно, притримуючись якихось стандартів, норм там і всього іншого. Тому якби і коли розмовляєш, особливо коли розмовляєш на камеру, на аудиторію, в медійний якийсь простір, то, ну, бажано це робити правильно. Саме тому свій звичний говір, свою мову мені на камеру доводиться трішки коригувати, тому що чистою українською мовою вживати якби всі слова виключно українською, традиційною, без там русизмів, без кальок, без там домішування якихось там, наприклад, закордонних слів чи фразочок, якби доволі важко. Тому, коли записую відео, часто доводиться його таки підрізати моменти, коли ти екаєш, бекаєш, якби. Бо в житті, навіть от зараз, мабуть, вже трішки більше року, повністю своє життя, спілкування і навіть думки я перевів повністю на українську. Тому що мені це реально дуже допомагає саме у веденні моєї, називаємо так, блогерської діяльності. Канал, якщо старожили є тут, вони пам'ятають, що почав я його активно вести десь там з 18-го року, з середини чи з іншої, з другої половини 18-го року. Він вівся російською мовою. Був у мене такий грішок і... Що найголовніше, що я тоді не тільки канал вів, я і розмовляв російською. Хоча 18 років, знову ж таки, виріс в селі, спілкувався тим самим суржиком, якби знаю і українську, і російську. Не без помилок, не на 5 з плюсом чи на 12, але, ну, знаю на доволі непоганому рівні. Чому російська з'явилася в моєму житті? Стукнуло мені 18 років, я переїхав вчитися у місто Харків. Російськомовне місто, 2004 рік це було. Я приїхав на навчання в університет, в якому, мабуть, якщо я зараз не сплутаю, тільки декілька викладачів всього-навсього викладали предмети українською мовою. Решта – мої одногрупники, мої друзі нові, які з'явилися у Харкові, мої викладачі, вони, ну, тобто у мене повністю вся коло мого спілкування, воно було російським і, так би мовити, по-перше, щоб влитися, по-друге, щоб, якби, краще один одного розуміти, я прийшов, почав потрошку переходити на спілкування російською. Не скажу, що це давалося легко, тому що найголовніше, як я говорив на початку відео, що для того, щоб ти нормально, якісно говорив будь-якою мовою, найкраще буде, щоб ти цією мовою почав думати. Тому також, переходячи тоді на російську мову, це давалось нелегко. Бекання, мекання, затупи якісь були. І вставлялись також і українські, в тому числі, слова. Тому суржик, якби, був і російський, і український в моєму житті. З чого з'явилася українська мова у мене на каналі? Чому так різко? От 19-й рік, десь середина чи початок літа, якщо я нічого не плутаю, я почав випускати перші відео українською мовою. У нас, в моїй діяльності, мене, моєї команди, в якій я працюю, з'явився такий момент, трішки цікавий, коли я приганяв автомобілі, ми їздили тоді з замовниками, це 18-19 рік, в Німеччину, ми їх проводили, грубо кажучи, за руку, перевіряли там автомобілі, допомагали їх потім привезти в Україну, розмитнити, якби повністю з замовниками. І, ну, грубо кажучи, щоб не відставати від своїх колег, плюс, щоб додатковий був контент і отримувати, знову ж таки, замовлення на прогон автомобілів, я також почав знімати відео. Добрий день, дорогі друзі. Вчора ми проїхали 980 кілометрів, встановились переночувати в такому готелі, Бізбарж називається. Стоїло нам це всього удовольствие, всього 44 євро. Пойдемте, покажу, що ми отримуємо. Мені це, по-перше, було цікаво, тому що я десь в 2008 чи 2009 року
як хобі займався фотографією, мені ця справа дуже подобалася, тому я знайомий з технікою, як цим всім робити. Я доволі непогано розуміюся на комп'ютерній техніці, і я єдине, про що жалкую, це те, що пізно почав вести YouTube-канал, тому що в моєму житті десь з 12 по 2016 рік, практично 4 роки, в мене були активні поїздки в Китай по роботі, там знімати контенту іноземного, навіть туристичного, такого можна було доволі багато. Він в мене є у вигляді фото і таких коротких відео, лежить як для пам'яті, можна сказати. Це моя найбільша біль, це на даний час. Тому зараз, якщо хтось думає заводити чи не заводити собі YouTube-канал, заводьте хоча б для себе сімейний, зробіть собі, може, навіть закриті відео, знімайте, ви будете вчитись. Пізніше, коли все-таки до цього у вас дійде справа, ви зрозумієте, що не дарма цим займалися, витратили час. Так от, коли ми приганяли автомобілі, я починав знімати контент, у нас вийшов такий трішки непорозуміння з моїм колегом Сергієм, тому що я відео знімав на його канал, основний SG Automobile, якби вони знову ж таки записувалися російською мовою, і потім відео про ці ж автомобілі так само російською мовою, трішки в іншому місці, трішки там з іншими якби акцентами, я знімав і викладав вже на своєму каналі. Мені хотілося також не відставати, бути як інші, якби, і також якби записувати відео. У мене не було мети, грубо кажучи, там відірватися, стати самостійним і так далі. В команді набагато цікавіше і продуктивніше можна працювати. Тобто мені просто хотілося продукувати контент, викладати його десь на своїй платформі в своєму якомусь стилі. Тому що від колеги Сергія, там без претензій до нього, я часто отримав якісь там зауваження щодо того, що я говорю у відео, як я показую, а в себе ти можеш розкритися, і робити, що хочеш. І от десь через майже рік після того, як я почав випускати відео, ми вперлись в такий момент. Мені Сергій каже, тобі самому не здається дивно, що ти про одні ті самі автомобілі записуєш два рази відео, монтуєш їх і викладаєш на різних ресурсах. Підписники, вони всю плюс-мінус перетинаються у нас з тобою. Просто в чому є сенс? Ти витрачаєш час, ти витрачаєш, аудиторію сплутуєш, змушуєш її вдвічі більше контенту дивитися, тому що відео, по суті, трішки різні все ж таки були, може тобі буде зручніше, щось одне робити. На цьому у нас розмова, закінчилася, я відправився думати, я продовжував продукувати відео, для основного нашого каналу, і потім я задумався, оскільки у мене тоді, здається, в 2019 році вже було щось ледь не за 20 тисяч підписників на каналі, закинути його, це було б трішки неправильно. Я почав думати, як можна його вести далі, продовжувати вести свою діяльність, і як це може бути цікавим людям, як можна ростити аудиторію, збільшувати кількість, знову ж таки, клієнтів, підписників і, знову ж, клієнтів, Я такий, а чому я не можу вести, не можу спробувати вести канал не так, як всі, тому що в більшості випадків тоді, в ті роки, люди, навіть які в житті розмовляли українською чи суржиком, якщо й записували відео про пригон, намагалися говорити російською. По-перше, тому що російськомовна аудиторія більше, багато хто робив ставку ще й на те, що вони будуть заробляти на аудиторії, на монетизації. Ще можливо, комусь здавалося, що вони будуть розмовляти російською, то в них більше замовлень буде, їх будуть вважати якимись там іншими і так далі, тому що у нас російська мова до широкомасштабного вторгнення, вона припідносилася, як мова там якась краща і так далі, Тому, можливо, більшість моїх, називаємо це так, колег по цеху, тоді нею спілкувалися, і я в тому числі записував відео і вів свою діяльність російською мовою. І в житті я спілкувався на той момент також російською мовою. У мене дружина з російськомовного міста, повторюся, я проживаю в Харкові, де навіть зараз доволі складно. Хоча багато вже людей говорить українською, і найголовніше, що вони почали нормально сприймати українську мову, коли ти до них звертаєшся. Власне, чому я вже якраз рік перевів просто своє спілкування з іншими незнайомими людьми, з друзями на українську. Тому що я побачив, що на тебе хоча б отак не дивляться, якось до тебе почали нормально відноситися, і це вже не так відлякує, і
говорити українською, російськомовною в місті вже стало приємніше, тому що ти, ну, не боїшся, можна сказати, давайте правильно скажемо. І тоді в 19-му році, коли я думав, чим же можна таким виділитися, я такий, ну, дивлюся, всі колеги по цеху розмовляють російською, там, контенту більше продукується російською мовою. А давай я спробую бути от трішки не таким і почну записувати відео українською мовою. Хоча як не таким, повторюсь, колеги, які записували українською мовою, вони були, працюють і досі, якби. Але аудиторія у них так не росла, як потім почала рости у мене, коли я перейшов на українську. Як говорив на початку відео, багато хто зараз і досі і говорить, і пише, що от дивився б ваші відео, як меду вуха, там виключно за те, як ви розмовляєте українською мовою. Можливо, через це, якби, акцент, харизма, поведінка так впливають, що мій канал чомусь, якби, він вибивається в цьому сегменті, якби, виходить, якби, вперед. Я нічого спеціально, ніяких махінацій в цьому плані не роблю, виключно. Мені навіть стало набагато приємніше робити контент українською мовою з багатьох причин. Перша, найголовніша, я про це навіть в інтерв'ю тоді для каналу BBC не говорив, тому що до цього, коли я вів свою діяльність російською мовою, я отримував величезну купу дзвінків із Запоребрика, бухих, оцих таких: «Алло, Ванюша, я тебя смотрю, от я хочу там ота машину какую-то в п'яному угарі, оскільки телефон твій доступний, месенджери безкоштовні, набирають тебе, не соромляться в будь-якому стані, якби». Мене це бісило, і коли я перейшов на українську, було два моменти. По-перше, цих дзвінків різко стало менше. Я на деяких російськомовних відео, найпопулярніших, позамазував розмиттям плашки зі своїм номером телефону, щоб просто ці люди мене не діставали більше. А українську, ну, вони, ну, тупі москалі, вони не розуміють цю мову, і вони потім переставали дивитися відео. Це був такий доволі важкий період, як, скажімо, для блогера, якщо ти дивишся, якби, за своєю аудиторією, за її кількістю, підписниками і там зворотнім зв'язком в коментарях, тому що, по-перше, російська аудиторія пішла на вибування, скажімо так, українська аудиторія почала рости, якби. Такі два перекоси графіка, і певний період, декілька місяців, просто кількість підписників на каналі, вона була сталою і ледь не знижувалась. Чому? Тому що, знову ж таки, російська аудиторія почала відвалюватись. Я перестав отримувати дзвінки, коментарі, заявки з Грузії, Азербайджану, найголовніше Росії, тому що це, мабуть, найнеприємніше для мене аудиторія була виключно по спілкуванню, як вони себе поводять, нахабно, ну, коротше, це було дуже неприємно, і це був потім, я потім це зрозумів, це не була моєю, не було моєю метою, що це був вагомий плюс, вагома перевага, коли я перейшов, почав вести свій канал українською. Другий момент, на який я в більшості випадків роблю ставку, коли розповідаю, чому перейшов на українську мову, це, знову ж таки, бізнесова частина, повторюсь, оскільки я все ж таки канал, це в мене був ресурс, на якому я збираю підписників і потенційних замовників, оскільки ти почав вести свою діяльність українською мовою, люди розуміють, твоя аудиторія, що ти, скоріш за все, їм більше, ну, будеш кориснішим, аніж вони там будуть сидіти в Ютубі, передивлятися відео різних пригонщиків, потім там шукати в описі, ти цей пригонщик з України, чи з Росії, чи хто він, чи з Білорусі, також доволі багато людей, якби. Він тобі допоможе, чи не допоможе, дивитись його відео, чи не дивитись, витрачати час, чи не витрачати. От людина потрапляла на моє відео, о, чувак приганяє автомобіль, говорить українською, значить він точно мені допоможе пригнати автомобіль в Україну. Я почав отримувати таку велику кількість тоді замовлень на пригон автомобілів, що, ну, це був реально для мене такий невеличкий шок, причому замовлень самостійних, не з основного нашого каналу, звідки приходили замовлення і замовники і до Сергія, і до мене, а саме зі свого персонального каналу я навіть починав передавати людей, якби, своїм вже колегам, якби, настільки багато в мене було замовлень. І саме тому зараз, коли я розповідаю комусь, от, якби, чому перейшов на українську, я роблю ставку в першу чергу на гроші. Чого? Тому що, повторюсь, раніше російською українські блогери вели діяльність, тому що більша аудиторія, плюс за кордоном, там навіть та ж сама Росія, інші країни російськомовні, якби,
у них більше платять за монетизацію. Оскільки це не було моєю метою заробляти з Ютуба, тим більше тоді, коли в тебе там 20 тисяч підписників, воно не покривало навіть за рік елементарно затрати на техніку, камери, комп'ютери і так далі. І саме на гроші я завжди роблю ставку. Чому? Тому що, ну, раз люди через гроші вели свою діяльність російською, значить, скоріш за все, якщо ти їм покажеш, що будете вести українською, це саме стосується моїх українських колег, то ви отримаєте, ну, якби, більше, якби, приємностей, ніж коли ви будете вести свою діяльність і далі продовжувати російською. Саме тому багато хто вважає, що от я перейшов, якби, почав вести свою діяльність саме через гроші. Ні, це була перша конкурентна перевага. Мені треба було якось відділити свою діяльність, розвести основний канал, на який я продукував відео доволі тривалий час, потім ще російською. І мені хотілося мати власний канал, де контент буде трішки інший, де буде своя інша аудиторія, своя така атмосфера лампова, скажімо так, приємна мені. І саме тому я перевів це, знайшов в українській мові, я для себе, для своєї діяльності знайшов якби таку конкурентну перевагу. А потім вже почали вискакувати інші переваги, які я вже зрозумів через певний період часу. Це відвалилися росіяни, туди є мій дорога, це з'явилося більше цільових, називаємо це так, клієнтів, не просто які заходять щось там спитати чи ще щось, а які приходять, поспілкувалися і потім замовляють послугу. Це, знову ж таки, в мене перемістилися замовники трішки в іншу сторону країни. Якщо коли вів діяльність російською, в мене замовлення мої персональні приходили більше зі східної частини, як було зрозуміло, Донецька область, найближче до Харкова, Харківська область, звісно ж, якби. І потім, після переходу на українську, моя цільова аудиторія, мої замовники перейшли на центральну частину і захід нашої країни, якби. Ну, якби так цікаво все відбулося. Повторюсь, цей період перехідний, він був доволі цікавий, якби. А потім все закрутилося, завертілося. Десь з кінця 2019 року аудиторія почала у мене зростати неймовірно швидко, тому що я почав випускати відео не тільки про пригон, а ще й відео про, ну, по технічній частині. Тому що контенту українською, що якраз таки перейдемо до вже наступних питань, в мене вони занотовані на телефоні, саме про медійну частину українського нашого Ютубу, якби. І перейдемо плавненько до того, до нашого українського Ютубу. Коротше, щось Іван трішки підтуплює, тут підріжемо. В чому я не люблю стріми, тому що коли загубив думку, навіть коли ти потім повернувся, доволі важко нормально почати розмовляти. Правильно, можна в правій смузі зупинитись, щоб купити собі грибів. Обочини не існує. В мене ще в цьому пункті про українську на своєму каналі вказано, що дати поради проведення каналу українською. Порада, яка стосується ведення будь-якого каналу, будь-якою мовою, ніколи не ставте за мету заробіток. Тобто, повторюсь, для мене це було цікаво, оскільки ти проживав якийсь період життя, там, мовно кажучи, тиждень, з абсолютно кожного тижня абсолютно різні люди, абсолютно різні ситуації, тобі її хотілося якось зафіксувати у вигляді от контенту, який ти потім пізніше, я зараз іноді піднімаю свої перші відео, мені от просто цікаво, сидиш там, п'єш каву, подивитись, прожити це життя, тому що спогади вони все рівно є, і коли ти їх піднімаєш, якась така певна ностальгія навіть нахлинає, тому для мене, повторюсь, це було хобі. Так що воно почало виходити, що канал так розвинувся і продовжує розвиватися. Ну, це вже якби зворотня дія, скажімо так. І тепер вже починаєш з цим працювати. Вже потім, я не пам'ятаю, першу спонсорську інтеграцію я взяв щось там ледь не за 50 тисяч підписників. Це було так якось трішки незвично, неприємно. І ніякого воно, в принципі, й досі ніякого. Тому що аудиторія тебе дивиться, ти розумієш, що вони знають, що ти на цьому заробляєш гроші, а тут ти їм ще й рекламу. У нас до заробляння грошей люди якось дуже, ну, якось негативно відносяться. Тому і під таким перебуваючи негативним впливом, іноді ти боїшся чи то рекламну інтеграцію взяти, чи то забагато їх вставити. Як бачите, і зараз під 200 тисяч канал до мене звертається реально дуже багато людей і компаній, але багатьом доводиться відмовляти саме з цієї причини, не хочеться перевантажувати і так,
своїми якби роликами про свою діяльність, які по суті є рекламними, ще додатково додавати туди якусь сторонню рекламу. Тобто рекламу я почав додавати в ролики, які там технічного плану, інформаційного плану там або розважального якогось. Це якщо хтось слідкує, от аналізує якби діяльність, пояснюю, чому так. Тобто гроші, умовно кажучи, прийшли тоді вже, коли ти попрацював, коли ти набрав аудиторію. Це декілька років. Тобто, хоча б в 2020 році, мабуть, канал разом із спонсорами почав щось плюс-мінус давати. Ні, я брешу. У 2020 році прийшов ковід. І навіть у 2020 році, в січні, я отримав тільки першу виплату з Ютубу за монетизацію. Це якщо хто думає, що там прям мільйони доларів залітають, то ні. А потім через місяць чи через два прийшов ковід. І у мене переглядів практично взагалі не було, тому що основна тема – це пригон. Все, він закрився, аж поки півроку потім я наверстав це все. Ми почали, налагодили знову ж роботу. У мене з'явилася рубрика «На продаж». Люди почали дивитися, передивлятися автомобілі, які пропонувалися. І в 2020 році якраз з'явилася ідея продовжувати випускати відео технічного плану, що, по суті, і допомогло підняти канал, зробити йому такий поштовх до нового, умовно кажучи, росту. І от якраз ми перейшли, тобто порада, ніколи не ставте за мету гроші, якщо ви збираєтесь вести канал, то воно потім все прийде, якби, і так далі. Так от, після поради ми переходимо до медійності, до українського Ютубу і ситуації в ньому в цілому. Стосовно українського медійного простору і, в першу чергу, Ютубу. У мене технічного плану відео почали з'являтися на каналі саме через ту причину, що контенту українською просто не вистачало тоді, в 2018-2019 році, і катастрофічно його не вистачає ще й досі. Хоча від початку широкомасштабного вторгнення велика кількість навіть з моїх російськомовних колег, російськомовних каналів почали активно переходити на українську. Скажімо так, коли це стало певним мейнстрімом в нашому просторі. Якби. От. І, власне, через це я почав ще тоді випускати якби інформацію саме українською мовою, тому що, по суті, окрім як російською мовою брати інформацію або іноземною, чого у нас велика частина людей, особливо дорослого віку, якби не мають можливості, якби російською, чим негативно, якби, по-перше, ну, всі ми знаємо, що у нас якби проблеми з Росією почалися доволі таки давно, не у 2022 році, якби, і не в 2014 році ця країна почала поплюжити життя українців і нашої держави в цілому багато сотнів років тому. Дуже важливо це пам'ятати, піднімати історію, друзі. Так, російське відео, російська інформація російською, конкретно про автомобільний ринок, вона не є цільовою, цікавою для нас, для українців. Тому що у нас на ринку переважно воно то сходяться, автомобілі, марки і моделі, якби, але все рівно вони відрізняються. Суттєво ціни відрізняються, ціни на запчастини відрізняються. Знову ж таки, напрямки, де ми беремо, наші дві країни беруть автомобілі, вони відрізняються. Саме тому, якби, українцю дивитись російське відео, воно, якби, ну, не приши, ні пристюба, як то кажуть. Ти подивився, та, час витратив, ну, хіба як розвага. Якщо тобі потрібна якась корисна інформація, там, технічна, чи ти збираєшся купити автомобіль, тобі там хочеться зрозуміти там цінову політику. У нас мало відео було українською про нові автомобілі з автосалонів, нові пропозиції, новинки, які з'являлися на ринку. Так, зараз більшість наших відомих ютуб-каналів попереходили вже на українську, з'явилася велика кількість інших каналів нових, які почали вести свою діяльність з самого початку українською мовою. Це дуже круто, але навіть при цьому не вистачає реально інформації. Тобто я коли хочу щось, якусь інформацію знайти, то реально трапляється або щось російське, яке вже дивитися немає ніякого бажання виключно через всі ці події, або іноземною мовою, тобто, ну, іншого не дано. То саме тому частину інформації мені доводиться ретранслювати на своєму каналі, подивився там іноземною мовою, полазив по форумам, начитався, набрався інформації, давай зроблю відео українською мовою, викладаю. І тому, якщо ви думаєте зараз завести там автомобільний, там, будь-який канал про що-небудь, про що, про життя своє, про господарство, там, не знаю, про свою діяльність, заводьте його українською і повірте,
проєкти рано чи пізно, навіть не рано чи пізно, потихеньку він буде підійматись і рости, тому що інформації не вистачає, просто такі, ну, як це сказати, як це слово називається? Катастрофічно, називаємо це так. Мій другий канал, який я веду, про який я часто згадую, але не говорю, то мені не хочеться його поки відкривати, якби, тому що він більше такий про родину, про якісь там розваги. Я туди переніс квадроцикли, там велосипеди, господарство, якби. От, він вже залишилось, здається, 80 підписників до того, щоб цьому каналу вимкнулась потім монетизація, до 1000 підписників, які необхідні для того, щоб він почав приносити навіть ті копійчані дохід, якби. Він розвивається, я там не викладаю якихось супер-пупер відео в якомусь іншому стилі чи ще чомусь подібному. Це такі самі відео, от як я роблю на цей канал, так, але там не про пригон, повторюсь, я туди виніс іншу інформацію про господарство, там про різні такі речі, і люди дивляться, там в тебе по 200, по 300 переглядів, але вони ростуть і люди їх дивляться. Розумієте, повторюсь, тому що немає інформації українською мовою, яка звична нашому користувачу, який хоче вже на даний час, українець хоче дивитися контент українською через ці події. У багатьох людей з'явилася відраза до всього російського, а багатьох українців досі її немає чомусь. Повбивали багато цивільних людей, військових, порозбивали наші міста, нашу країну, якби знищують. А ми все рівно якби слухаємо російське, дивимось російське. Ну, дивні люди, їй-богу. Стосовно російського контенту, який з'являється і який наші люди дивляться, я дивився відео Віталія Гордієнка, це канал називається «Загін кіноманів», де він випускав відео про YouTube в цілому, і основний меседж, який конкретно я зловив, це моя така експертиза цього відео, що в нього основна претензія до того, що це саме от YouTube, через те, що офіс YouTube знаходиться в Росії, на території Росії, саме тому українцям в тренди, українцям в пропозиції до перегляду піднімаються саме російські відео російськомовних блогерів і там, ну, каналів і тому подібного. Я б хотів би заперечити зі своєї сторони, розповісти, в чому проблема, оскільки я, ну, скажімо так, у 2016 році я запустив свій інтернет-магазин по велосипедам, посилання на нього завжди є з промокодом на знижку для всіх моїх підписників під кожним моїм відео, воно там автоматично вставляється, якби. І цей магазин я вивів практично в топ-пошуку, звичайного, неплатного, без грошей практично. Просто вивчивши роботу на той момент пошукових систем, я зміг його так оптимізувати, зробити так, щоб він просто нативно вийшов якби в топ, і в мене тоді інтернет-магазин працював реально дуже класно, тому що я ним тоді просто займався виключно, якби виключно ним. У мене тоді не було пригонного автомобіля, відео, ютуб-каналу і такого іншого. І тоді, повторюсь, я вивчив якби хоча б базові речі в пошукових системах, як вони працюють. А YouTube, по суті, це друга за популярністю, за об'ємом пошукова система на даний час в інтернеті. Це система, куди люди заходять, щось шукають, якусь інформацію. Вже мало хто сидить на форумах, з'явилися чати, з'явилися відео, на яких ти можеш подивитись в коментарях, задати питання, якби, і навіть якщо ми говоримо про якусь інструкцію, використання якоїсь речі, камери, телефону, якби огляди з'явилися і так далі, якби. Саме тому, якби, в принципі, в Ютубі працюють практично ті ж самі алгоритми, що і в звичайному пошуці Google. Але з певною відмінністю. Дивіться, основні особливості, чому ви, наприклад, можете отримувати в рекомендаціях, чому після того, як українці отримали в рекомендаціях російськомовний контент, він починає виходити в топ українського Ютубу. Є декілька речей. Тобто, Ютуб – це як пошукова система, по суті, це комп'ютер, це робот, назвемо так, от як коробка передач DSG в цьому автомобілі, вона діє по певним алгоритмам. І у неї є певні маркери, по яким ця пошукова система підбирає контент, який запропонувати, от умовно кажучи, користувачу, який на телефон встановив додаток YouTube. Перше, локалізація. Тобто, якщо ти живеш поблизу там країни Росія, і якщо в тебе встановлена в твоєму смартфоні чи на комп'ютері в браузері російська мова, то, ну, звісно, який тобі ще контент можна пропонувати? Тобі в першу чергу пропонується контент російською мовою. Не ті
тільки через те, що там українського мало. Це, до речі, одна з причин, чому російські дивляться більше, тому що набагато тем навіть українські блогери і досі знімають відео російською. Ти почав дивитися відео російською. Пошукова система YouTube, алгоритми його починають тобі одразу, як мінімум, підсовувати відео з подібною тематикою. І якщо ти дивився відео російською про якусь річ, подібне відео тобі підбирається по ключовим словам з попереднього відео. Ключові слова в попередньому відео були російською мовою. Тобі в рекомендованих починають з'являтися відео російською з двох причин. По-перше, ти подивився відео цього якогось конкретного каналу, можливо, навіть підписався на нього. Так буває з тими, хто дивиться, от, наприклад, мої відео. Навіть людина подивилась і не підписалась, їй все рівно пошукова система запам'ятала, що вона там витратила якийсь відсоток свого часу на перегляд цього відео і зрозуміла, що ну, воно їй там умовно, порівнявши час перегляду і довжину самого відео, що це відео їй сподобалось. І потім вона починає, якщо це був російський канал, пошукова система YouTube починає пропонувати відео, по-перше, цього ж каналу і відео суміжних каналів, суміжної тематики, яка підбирається по ключовим словам чи по тематиці, яку дивився користувач. От вам все просто, комп'ютер, а не хтось там сидить в російському офісі YouTube, виводить в топ російські відео. Я не заперечую те, що є якийсь вплив цього офісу на YouTube в цілому, але це так і виглядає в основному. Тобто очистіть, можете всі кукіс в своєму браузері, чи зітріть історію пошуку, кеш в своєму смартфоні, в додатку YouTube на смартфоні, відпишіться від всіх каналів, тобто перевстановіть там, чи створіть новий аккаунт Google і зайдіть на YouTube. І подивіться, що вам буде пропонуватись, просто проаналізуйте. От ви подивились одне відео, оновлюєте сторінку, чи заходите пізніше на наступний день, чиї відео, якою мовою вам, з якого каналу продовжує система пропонувати. Тобто тут немає якогось такого злого заколоту, задуму, тут все доволі просто. Є робот, є алгоритми, по яким він працює. Якщо ви цим алгоритмом, умовно кажучи, самостійно допомагаєте, ви дивитеся російські відео, у вас російська мова в ваших пристроях, ви спілкуєтеся російською, тому що багато хто знає, що більшість соціальних мереж і пошукових систем, вони слідкують за своїм користувачем. Ти розмовляєш російською, ну а який тобі контент ще пропонувати? Звісно, російською. Я в своєму житті давно доволі, ще до широкомасштабного вторгнення, коли перейшов на українську, я почав дивитися український контент. Велика також проблема в тому, що пропонується багато російських відео, тому що ну, людина встановила собі YouTube, купила смартфон, це перший її додаток. Вона відкрила і перше там якесь відео тиснула і подивилась його російською. Наступні їй пропонується російською. Проблема ще в тому, що людина, українці в тому числі, не шукають в цій пошуковій системі відео чи інформацію, не вбивають слова пошуку саме українською мовою. Оскільки, повторюсь, у мене є інтернет-магазин, якби я займався його просуванням в пошукових мережах, у мене є статистика, по яким конкретно запитам заходять на мій сайт, конкретно прям фраза, яку ви вводите в пошуку, яка потім привела вас до мене в інтернет-магазин. Я це все бачу і це все розумію. Скоро Макдональдс під Житомиром відкривається. А в Харкові й досі не відкрили. Це з приємних новин, скажімо так. Так от, дивлячись і бачучи те, що українці, у мене сайт, десь біля 85% його відвідувачів, це українці, там видно по геолокаціям, хто звідки заходить. Левова частина цих українців, яка зайшла на мій сайт, на його українську версію, вводила запит російською мовою. І тут також ну, не має бути претензій до пошукової системи. Основна, головна задача пошукової системи, без якої вона втратить свою популярність, цінність і користь для користувача, і нею ніхто не буде користуватись, це якщо ця пошукова система буде видавати нецільову інформацію, яку б користувач запитував. Тому якщо навіть ви шукаєте, там, умовно кажучи, українською якусь інформацію про велосипед чи автомобіль, а українською мовою інформацію про цю річ –
нас на сайтах немає, пошукова система вам підсуне російську інформацію, російський сайт. Так часто відбувається, тому що у мене десь біля 10 плюс відсотків відвідувачів на моєму інтернет-магазині, оскільки в ньому є російська версія, там є статті російською мовою. До мене приходять відвідувачі з Росії, тому що ці статті якісні, оскільки я велосипедами займався, я в виробництві працював, я з дітьми працював, я в магазині працював, я в майстерні працював. У мене багато корисної інформації, корисних статей написано в блозі мого магазину. І, звісно, росіяни, там, які потрапляли на російських сайтах на рекламні статті, бачили у мене якби живі, нативні, корисні, реально експертні статті, вона заходила і читала, якби, і тому росіянам пропонується інформація з українського на домені com.ua, інтернет-магазину, блогу цього магазину. Якби. Отакий вир, як то кажуть, різної, як бачите, інформації і причин. Але, повторюсь, одна з основних причин – це ми поки що ще в великій масі говоримо російською. Навіть захід нашої країни, який є там в більшості своїй україномовним, у них також є суржик, який змішаний там з польською мовою, там угорською, румунською, з найближчими країнами. В цьому немає абсолютно ніякої проблеми, якби так само, як східна наша частина. Але в східній є проблеми в тому, що в східну частину країни нашої підселяли багато примусово російськомовних, тому вона більш присутня. А на Заході все рівно ніхто нікого не підселяв, якби. А, грубо кажучи, там слів польською чи іншою мовою їх також багато. Ну, нормально відноситись до суржика, тому що мене там тицяють в коментарях ледь не за кожне слово чи за кожну букву, в якому я роблю помилку. Я б всім, хто робить подібні речі, рекомендував взяти хоч раз в руку камеру, вимкнути, записати відео і потім послухати себе, отакого правильного, який знає, як це все пишеться, коли ти записуєш це на відео. Коли ти записуєш на відео, в тебе є можливість тільки або перезаписати заново шматок якийсь і сказати там все правильно, або записувати його з помилками, як є. Навіть при тому, що я там пишу умовно правильно і так далі. Іноді навіть слово, яке ти в житті вживаєш з правильним наголосом, на відео, поспішаючи, думаючи про багато речей, як в тебе встановлена камера, що знаходиться навколо тебе, хто на тебе як дивиться, що ти робиш, що потрапляє в кадр, ти просто іноді можеш зробити помилку. Багато хто цього не розуміє і таким чином шкодить в першу чергу тому ж українському контенту, тому що ну, не кожен винесе таку кількість негативу в коментарях, яку пишуть, от, наприклад, у мене на каналі. Ну, реально, якщо до цього всього прислуховуватися, якщо брати до серця, ти просто цю камеру закинеш, якби, і скажеш, та йдіть ви, якби, не хочу я для вас нічого робити, тому що реально суцільний негатив. Або неконструктив, або негатив в коментарях, якби українська ж аудиторія українською ж мовою несе в український інформаційний простір і сама собі робить потім проблеми. Якби, в тому, що ой, а чого ж немає, я хочу відео українською подивитися, його немає. Ну, тому що ви зачмирили там когось, він не хоче для вас знімати відео, а вони, можливо, б, скоріш за все, були б цікаві. Нічого страшного немає в тому, що блогер зробить помилку. Це, по суті, людина, це не є там професор якогось інституту, університету, Гарвардського чи ще якогось, який там зробив помилку. Блогерство – це в цілому якби відео про те, що людина думає, чи, можливо, те, що вона дізналась в процесі свого життя, чи своєї якоїсь життя, чи професійної діяльності. Тому нормально якби відноситись до цього спокійно абсолютно. Мене там багато хто називає якимось там експертом там, чи ще щось подібне. І я завжди кажу, що я таким не є, я займаюся своєю справою, в якій я там ну, доволі непогано розбираюся. Я вам в чомусь можу підказати, якби. І так я не є професором в усіх на світі автомобілях, в усіх марках, різновидностях і так далі. Тому нормально до цього відноситись і умовно, якщо хочете отримувати якісний україномовний контент, не чмиріть україномовних блогерів, які намагаються створювати контент, якщо вони роблять помилку, які намагаються переходити зараз з російської на українську. Ну просто ну нема бажання ніякого, коли тебе постійно ти заходиш в коментарі почитати, а там тебе постійно виправляють. Якби ну окей, ми не на уроці філології чи ще чогось подібного. Це не урок про там українську мову, це не блог про українську мову. Чого ви приходите з тими коментарями? Ти там не так сказав, ти там не так написав і щось подібне.
Власне, таке певного роду цькування, воно провокується дуже часто, особливо зараз, там від 22-го року, від лютого місяця, коли навіть російськомовні українські блогери почали вести діяльність, розмовляти якби у відео українською, через їх також провину. Як я говорив на початку свого відео, можливо, успіх частково мого каналу і пов'язаний з тим, що крім того, що я записую відео там умовно, які можна прописати по сценарію, коли ти написав сценарій, ти можеш зачитувати його там ці слова українською, навіть якщо їх не вживаєш в житті, в тебе все буде виходити. А коли ти продукуєш відео, ну, як то кажуть, від себе, от я зараз їду там, щось перериваюсь виключно для того, щоб там відео нормально записали, шматочками по 20 хвилин камера записує, я контролюю, щоб цей час якби не переповнити, роблю перерви, але можу, в принципі, годину на камеру легко розмовляти, якби. Тобто я не запинаюся в цьому питанні, тому що, повторюсь, умовно, я перейшов повністю думки, розмови, діяльність, я перевів на українську мову. Дивлюсь блогерів, в тому числі українських, доволі багато. І найголовніше, що помічаю, це те, що у них у відео те, як вони себе поводять, те, як вони розмовляють, дуже чітко прослідковується те, що вони, ну, умовно кажучи, фальшивлять. Тобто в житті вони розмовляють російською, з родиною, там, з друзями, там, дивляться, можливо, контент російською, якби, а на камеру у відео їм доводиться розмовляти українською. І це реально, це палиться, скажімо так, дуже швидко, тому що подивишся відео старі цього блогера російською, дивишся українською, то наче людину там швидкість в півтора рази її мовлення зменшили, настільки вона повільна, тому що коли ти не говориш цією мовою, тобі доводиться в голові прокручувати перед тим, як щось сказати, ці слова, які ти збираєшся сказати, порівняти, подумати, це правильно, це тією мовою ти скажеш чи не тією. І тому відео багатьох каналів почали після переходу з російської на українську дивитися гірше, не тільки через те, що там умовно відвалилася російська аудиторія, або вона не розуміє цієї мови, а через те, що навіть українцям цей блогер став нецікавий, тому що він, ну, почав там щось думати, довго слова підбирати, і це відео йому перестало бути цікавим. Моя така невеличка порада, якщо мене дивляться колеги по цеху, то просто банально перейдіть на українську в своєму житті, в своїй голові, в своїх думках, і вона полється тоді просто рікою, і все у вас буде добре. Це якщо ви хочете, якби метою у вас стоїть не просто, умовно кажучи, перечекати період, а потім я знову продовжу діяльність, тому що бачу, багато хто почав говорити українською, вести канали українською, і потім побачив, що там впала статистика, можливо, впав навіть прибуток. Відео не цікаві виходять і знову повертається на російську. Ну, рекомендую задуматись над цим всім, якби, що для вас є головною метою, чого ви хочете, якби, чи монетизації з російської аудиторії, чи все ж таки бути там лідером думок, експертом в своїй ніші, саме в своїй країні для своєї аудиторії. Мені приємно, коли мене в Україні там люди зустрічають, фотографуються. Це моя аудиторія, яку я вживу можу побачити, потиснути її руку, якби, і подякувати за те, що вони умовно підписані, дивляться мої відео. Вибачайте, якщо десь іноді я на своїх думках якби проходжу повз, іноді, можливо, когось там поглядом не помічаю, тому що іноді треба про щось думати, не просто ловити очима підписників, якби. З російської аудиторії чи з аудиторії з інших країн у вас так не вийде, тому що вони сидять далеко, ви їх, скоріш за все, в житті ніколи не побачите. Мені з підписниками цікаво знайомитися, цікаво, мої підписники приходять, замовляють мої послуги, там купують у нас автомобілі, тому що знайомства вони все-таки дуже часто породжують потім цікаву співпрацю, якісь колаборації і так далі. Корисні, причому для обох сторін, і для мене, і для людей, які звертаються. Ще одна порада стосовно російського, просто банально з мого життя. Якщо зараз ви когось запитаєте, я, в принципі, у своєму відео трішки раніше, якщо ви слухаєте, його повністю говорив, що доволі багато російського контенту пропонується самою пошуковою системою чи тим самим
YouTube. Причини я цьому назвав, як від цього позбавитись. І ви можете часто почути, до речі, що ну, якби, от у нас немає українського контенту. Я за останні декілька років, коли заглушив, відписався від російських каналів, які раніше також дивився, з яких часто черпав якусь інформацію, якби зробити це доволі просто. Ви можете просто натискаєте на відео, яке вам пропонує YouTube. Ну, по-перше, треба відписатись фізично від цього каналу. По-друге, якщо вам від цього каналу продовжить YouTube показувати відео, ви просто натискаєте або не цікаво, але цей варіант просто, скоріш за все, зніме такий маркер на тематику цього відео, яке вам пропонувалось, і подібні вам не будуть пропонуватись. А якщо ви натиснете просто не рекомендувати канал, то цей канал пошукова система вам більше не покаже. І вам підсовуватись російські відео, російські блогери не будуть, коли ви їх отак от пройдете. Зазвичай пропонуються відео, які набрали багато переглядів, з каналів, у яких є багато підписників. Таким чином, коли ви відсіяли масу тих, умовно, скажімо, топів, потім середніх відсіяли, і в мене це зайняло десь біля року. Там я дуже багато дивлюся відео. Це допомагає в тому числі і моїй діяльності. Я робив так, або не цікаво, або не рекомендувати канал. І таким чином у мене зараз останні десь півроку мені підсовується така кількість україномовних каналів, цікавих, з корисною інформацією, з цікавими особистостями, блогерами, які ведуть ці канали, яких раніше я і не думав. Тому що навіть коли ти вводиш в пошуку щось українською, дуже часто тобі видається відео російською мовою через те, що це відео набрало багато переглядів, і пошукова система для неї, знову ж, це є таким маркером, що значить це відео більш експертне. Там 100 тисяч у нього переглядів, значить воно має бути показано перше, ніж відео там умовно українською мовою. Якби. Тобто ви можете навіть захотіти знайти україномовний контент, але у вас нічого не вийде, житомирська об'їзна страшенна, звісно. Через те, що от, знову ж таки, певний алгоритм, знову ж таки, самої пошукової системи вам не дасть цього зробити. Так от, коли ви повідсіюєте топи, які вам пропонуються російською мовою, якщо ви повідсіюєте весь російськомовний сегмент, вам просто навіть в рекомендаціях почне надаватись цікава інформація. Повірте, коли ви так зробите, через декілька місяців ви підбірку відео, які вам пропонує YouTube, ви просто її не впізнаєте. Рекомендую зробити кожному, на екрані продемонструю, як це робиться, і це реально топчик. Також рекомендація: перейдіть на англомовний сегмент, вчіть мову, вмикайте субтитри, немає в цьому нічого складного. Огляди техніки, камер, автомобілів, технічні нюанси. Я зараз дивлюсь англійською мовою. Я її знаю не в ідеалі. Вона мені допомагає займатися. Я завдяки знанню англійської мови там на якомусь рівні середньому займаюсь пригоном автомобілів, якби, і інформацію можу черпати, перекладати. І це якби це те, до чого варто якби йти. Чому? Тому що в першу чергу в світі, якщо щось з'являється, воно продукується, про нього розповідають, інформація про нього пишеться саме англійською мовою. Вона є у нас універсальною, якби, мовою по всьому світу. Тому вивчивши її, дивлячись контент, поглинаючи саме цією мовою, ви отримуєте більше користі. І що найголовніше, ви будете першими, тому що все з'явилось англійською, потім поки його росіяни переклали, якщо ви там, наприклад, робите там контент, подивившись російський, потім українською, ви відстаєте. А в будь-якій ніші головне, важливо бути якомога першим. Чи то бізнес-продаж чогось, якби, чи то новини якісь, чи то відео, чи то огляд якоїсь там речі, автомобіля, чи чогось подібного, важливо бути першим. Коротше, такі думки про українську мову, гадаю, тепер питання відпадуть. Буду кидати це відео всім, хто пише мені коментарі, де я роблю помилки, чи якісь зауваження роблять стосовно української мови. Якби найголовніше, що ви маєте розуміти, що людина буде цікавою тоді, коли вона щось робить, чи веде відео, блог свій саме нативно. А коли вона прикидається, притворяється, то вже воно не те. Багато хто це уловлює, дуже легко це зчитується з людини, з її поведінки, з її слів і розмови. Тому
Я не ідеально розмовляю українською, я намагаюся це робити і навіть в житті, в своєму реальному, тому що, повторюсь, потім набагато легше вести свою діяльність і розвивати свій канал. Така рекомендація, така інформація, гадаю, багатьом було цікаво, оскільки питань було багато. Перші відео, коли я починав випускати українською мовою в 2019 році, там були в коментарях, виходили в топ по кількості вподобайок саме коментарі про мову, а не про там коментар якийсь, який доповнює інформацію з відео. Я часто стібався, не знаю, як українською сказати це. Швиденько слово, якби з подібного роду коментаторів, якби ну вже потихеньку все затихло. Вже блогер, який розмовляє українською в Україні, не є чимось таким якоюсь новизною чи чимось таким вау. Це вже стає буденним. І це дуже добре. В світлі останніх подій з цього важливо треба було почати, мабуть, скажу це на початку, виріжу, поміняю місцями уривки з відео. Дякую ще раз, що приглядали. Дякую за те, що підтримуєте Збройні Сили України. Повірте, зараз нашим військовим дуже і дуже нелегко. Якщо навіть в інформаційному просторі ви не помічаєте ніяких там перемог, раджу від себе подивитися статистику зведення Генерального штабу за кожен день, скільки там всього знищеного російського з'являється у кількості. Повірте, це дається величезною ціною людських життів. Техніка, тобто, яке воно ремонтується, якби відновлюється, купується нове. Найголовніше – це життя наших воїнів, наших захисників, наших цивільних людей і так далі. Допомагайте, якщо бачите збори, підписуйтесь на телеграм-канал, в тому числі я публікую там збори, розіграші. До речі, з останнього про розіграш гірз я знайшов всіх трьох учасників. Велика подяка всім, хто знайшов свої квитанції, коли вони платили, приділили цьому час. І ми розібралися, знайшли всіх, хто приймав участь. Тепер, гадаю, у багатьох буде більше якби такого мотивації донатити, тому що ну, це буде не дарма, умовно кажучи. В майбутньому так і будемо діяти. Вчора отримав декілька подарунків від військовим, яким ми передавали всілякі речі. Трішки пізніше про це зроблю відео. Було нереально приємно, тому що розумієш, що в порівнянні з ними ти тут робиш просто мізер якийсь. А хлопці, по-перше, воюють, тренуються, нас з вами захищають, якби і знаходять час на те, щоб там підписати прапор, придбати якийсь сувенір, відправити тобі, якби це реально круто, це реально мотивує. Підтримуйте один одного навіть просто в житті, не цькуйте за якісь помилки, за ну, банальні наголоси чи букви неправильні. Нам потрібно ну, разом розвивати наше суспільство і наш також медійний простір, без якого вже ніяк. Дякую. Таке повчальне ще одне відео. І до нових зустрічей.